Василь Малик – новий тренер футбольного клубу «Нива Тернопіль». Каже, за зимовий час відпочинку до команди долучились 12 нових гравців. Однозначно, що будемо змінювати підходи, будемо змінювати філософію футболістів і, відповідно, будемо добирати футболістів, які будуть відповідати тим вимогам. І ви самі прекрасно розумієте, що селекційна робота не зупиняється перед початком сезону. Будемо продовжувати пошук футболістів, які би могли підсилити, як і підсилити нашу гру і працювати на перспективу. Зрозуміло, що будемо підсилюватись, але є такі моменти, що будемо старатись покращувати результати і покращувати свою гру. Напевно, що ці моменти йдуть паралельно. Якщо буде гра покращуватись, відповідно, результати будуть рости. Директор клубу Дмитро Андрієшин розповів, які завдання ставить перед оновленим складом команди. З нового сезону буде чіткі завдання. Перша ліга. Ми хочемо розвиватися, у нас є власна тренувальна база, яка вдосконалюється, що команда вже має свою власну домівку. Кваліфіковані футболісти, кваліфікований тренерський штаб, і це в совокупності дасть позитивний результат, на який ми очікуємо. Після першої частини чемпіонату України серед команд другої ліги, в якому Нива зіграла 17 поєдинків, команда знаходиться на сьомому місці турнірної таблиці з активом 20 очок. На першому місці Минай із Закарпаття, другу сходинку посідає Полісся із Житомира, трійку лідерів перед початком другої частини чемпіонату замикає футбольний клуб «Калуш». Першу гру після зимового відпочинку тернопільська Нива зіграє на виїзді з житомирським Поліссям 6 квітня. Тарас Бурак, Оксана Галіяш, новини.